Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Зараз я хочу надати відповідь на запитання, яке мені поставили у групі. Там хлопець цікавився, чи можна придбати телефон за ті соціальні виплати, які ми отримуємо від комуни. І він сам почав досліджувати це питання на досвіді інших людей, і з'ясувалося, що вже багато наших українців зіштовхнулося з такою проблемою, коли вони купували якісь дорогі речі на соціальні виплати з картки, комуна це відслідкувала і тепер вимагає повернути гроші. І навіть в деяких випадках ставлять на карантин. Давайте розбиратися, де правомірне рішення з боку комуни, де неправомірне. Я одразу скажу, що з кожним таким випадком слід розбиратися індивідуально. Тому що тут дуже-дуже тонка межа між тим, що є законним з боку комуни, а що є незаконним. Що ми знаємо про законодавство? З одного боку, перше, це те, що мета цих виплат – це забезпечення наших побутових потреб на території Данії. Так? Тобто нецільове використання – це буде, якщо ми поїхали за межі Данії та намагаємося ці гроші використати. Але в даному випадку мова завжди йде про купування цих речей на території Данії. Другий момент, ми знаємо, що ці виплати надаються на в такому випадку, якщо в нас нема інших засобів для утримання самого себе та своєї родини. І ми знаємо, що на практиці комуни озвучують нам суму в 10 тисяч, якщо в нас є накопичення, збереження якісь на цю суму, то ми не маємо права отримувати соціальні виплати, комуна каже спочатку витрать оці гроші, а потім приходь проси про допомогу. Ну і ще ми знаємо таку річ, що ми зобов'язані комуні повідомляти про надходження інших доходів, про те, що в нас назбиралася певна сума більша за 10 тисяч і так далі. Так, тобто це оцей оплюсніцплік, про який ми вже говорили багато разів. Тепер давайте будемо розбирати деякі ситуації, які були наведені в якості прикладів. Ну, одна ситуація, коли жінка купила телефон, так і комуна потім поставила її на карантин і послалася на нецільове використання грошей. Ну, дивіться, в документах, в законі ніде немає такого правила, що за нецільове використання грошей з вас можуть ці виплати зняти. Знову-таки, от під таким класичним нецільовим використанням може бути визнано лише перебування за межами Данії, витрачання цих грошей за межами Данії, так? Але це вже не цільове використання як таке, це порушення іншого правила щодо взагалі права на отримання таких виплат. От. Щодо використання грошей на території Данії ніяких обмежень немає. Існує інше правило, данською це звучить, якщо перекласти дослівно, безвідповідальна економіка. Українською це називається розтринкання грошей. Тобто, там мова йде про такі випадки, якщо вам соціальна допомога надалася у ситуації, коли ви стоїте без засобів на існування через, власне, безвідповідальне тринкання. Ну, наприклад, ви працювали, в останній місяць вам заплатили на руки 20 тисяч, і комуна порахувала, що вам цих грошей має вистачити на 3 місяці, ви одинокі, отримуєте оці там 6 чимось, майже 7 тисяч, от приблизно на 3 місяці має вам вистачити. І комуна сказала, добре, от ти тепер безробітний, приходь через 3 місяці, коли ти всі ці гроші використаєш. Тобто ти маєш використовувати, витрачати от стільки в місяць, і будувати свою економіку таким чином, ніби ти вже зараз на виплатах, так, і от відповідно в тебе отакі мають бути розходи, так, по оці там 6-700, чи скільки зараз там платять на кожний місяць. А ви пішли, купили собі телефон, купили новий телевізор, ці гроші витратили, потім частину проїли, через місяць прийшли до комуни і сказали, все, в мене гроші закінчилися, давайте мені
виплати вже зараз. Оце буде якраз отаке безвідповідальне ведення економіки. Так? Тобто, якщо ситуація така, що ви витратили частину цих грошей на якийсь інший предмет, на який, ну, який не входить в розуміння предметів першої необхідності, але за бюджет ви не вийшли. То тут дуже-дуже спірне питання, чи можна взагалі говорити, чи може комуна, має вона підґрунтя, взагалі говорити про нецільове використання. Тому що одна справа, коли ви вели безвідповідальну економіку, і через це ви залишились без виплат, і ви приходите до комуни і просите ще, так, тобто більше, ніж вам з самого початку мало було б бути надано. А геть інша справа, коли ви просто, скажімо, мали інші пріоритети, так, їли там не картоплю з м'ясом щовечора, а одну скоринку хліба і були цим задоволені, зато купили собі телефон. Так? Тут можна сперечатися, наскільки комуна взагалі має право втручатися у ваші особисті справи, що ви там купили собі і так далі. Але був такий, наприклад, випадок, чи приклад наведений, коли жінка описує ситуацію, де вони купили за один місяць нову коляску для новонародженої дитини на 5 тисяч і купили двом старшим дітям по телефону по 2 тисячі кожне. І теж комуна змусила повертати гроші, певну частину. І знову-таки мова йде про це нецільове використання. В мене є підозра, що просто коли вам перекладають цей лист, чи ви в гуглі його перекладаєте, то оце у фосфалі економії, тобто безвідповідальне ведення економіки, це дуже така велика, ну, українською воно звучить по-дебільному, ця фраза, так, отака важка для сприйняття. І її легше перекласти як нецільове використання коштів. Ну, ми знаємо, що таке нецільове використання, в нас цей термін є. А оце безвідповідальне ведення економіки, що воно таке, з чим його їсти, ми не знаємо. Так, то може бути просто, що перекладають цей текст не юристи, або люди без, або взагалі Google, взагалі не люди, так, або людина без розуміння оцих тонкощів. Чи може вони там десь самі зробили цей стандартний переклад в якійсь агенції, де невідомо хто перекладає, і всім шлють у цю стандартну писулину. Тобто тут суттєва різниця взагалі є в термінах, що є нецільовим використанням. От нецільове використання може бути, наприклад, в відношенні до виплат, які ви просили під конкретну мету. Наприклад, я попросила грошей на дантиста, а сама пішла, програла в казино ці гроші, так? І комуна відслідила за мою картку, що я на ці гроші придбала в казино фішки, а не якісь там пломби чи вставну щелепу у дантиста. І відповідно до цього комуна має право змушувати мене повернути ці гроші, так? Але щодо такого удальця, яке йде просто на забезпечення потреб, то тут дуже важко розрізнити, так, де тут взагалі не може йти мови про якесь от нецільове використання в плані того, що комуна каже, оце ти маєш право придбати, а це ти не маєш права придбати, якщо ви не вилазите з бюджету, якщо це для комуни не виливається в додаткові виплати для вас, так? От в разі, якщо ви просите в комуни додаткові гроші, вона може вам їх надати вже лише на умові того, що ви їх повернете. Але з іншого боку, давайте роздивлятися цю ситуацію про коляску, телефон. Тут виходить вже це коштувало 9 тисяч, так? І порахувати, що ще потрібно було заплатити за хату певну суму, ще потрібно було на щось харчуватися, і комуна порахувала, що в нас є підстави вважати, що ця родина ухилялася, що вони накопичили певну суму, так? Більше у цих 10 тисяч, чи в них були якісь додаткові доходи, ми порахували, що на цю соціалку вони не могли собі дозволити такі витрати за один місяць. І в нас є обґрунтовані підстави вважати, що родина приховала
якісь факти, тобто вона порушила свій оплюсній спліт. Так, і от на підставі того ми маємо право вимагати повернення грошей. Що робити в таких ситуаціях? Ну, по-перше, якщо у нас вже постфактум, вже сталося, однозначно скаржитись треба і з'ясовувати, на який параграф вони посилаються, читати, що конкретно в тому параграфі сказано, так, і писати скаргу, відповідно, скажімо, намагатися довести, що підстав для повернення грошей нема, саме за цим правилом, так? Далі, якщо в нас такі виплати в нас грядуть, так от ми знаємо, мені потрібна коляска, мені потрібна там потрібний телефон і так далі. Дивіться, ну по-перше, ну щодо коляски, там за 5 тисяч, я не знаю, які зараз ціни. В мене сину вже 10 років, то я 10 років тому купувала коляску. Якщо є можливість знайти модель дешевшу, наприклад, так, то зрозуміло, тут можна якось говорити про те, що було безвідповідальне ведення економіки, сама по собі коляска потрібна, але можливо, можна було обійтися більш дешевою моделлю. Але знову-таки, якщо комуні це не вилазило в необхідність вам ще додатково чимось допомагати, то тут великі сумніви щодо того, що вони взагалі мають право у вас вимагати повернення грошей саме за коляску, так? Тобто, якщо нам грядуть такі виплати, ми про це знаємо, ми завжди можемо попросити в комуни одноразову допомогу на придбання коляски. Це, в принципі, обґрунтовані витрати, народження дитини, потрібно те-те-те. Так, і комуна може відмовити. Нема гарантії, що нам це нададуть, але попросити завжди можна. Інший варіант, якщо ви не хочете там з ними зв'язуватись, от вони вам відмовили, і ви хочете зробити так, щоб не було проблем. Якщо є певна схема в тому магазині, де ви це купуєте, ви хочете нове, ви не хочете там вже вживану коляску, я розумію, в кожних батьків свої, скажімо, ну, я не скажу забобони, так, але в кожного своє ставлення. Так, хтось спокійно ставиться до вживаних речей, хтось цим брезгує. Це нормально, ми всі різні, в нас всіх різне ставлення до цього. Так? І якщо от ви хочете нову коляску, чи ну, взагалі будь-що, так, і ви пошукаєте магазини, де є така форма оплати, де ви платите частково, так, де ви будете платити без відсотків, не переплачуючи. Багато в даній таких схем є, так, де немає ніяких скритих платежів і так далі. І тоді ви можете комуні показувати на біло, ось я там щомісяця віддаю в той магазин по 500 крон чи скільки там, і виплачую цю коляску. От. І це другий варіант, так. Ну, такий варіант відкладання грошей готівкою, так, чи знімання грошей готівкою, витрати на те, що вам заманеться, знову-таки, дивіться, тут є момент, якщо ви готівкою накопичили більш ніж 10 тисяч, це вже буде вважатися як те, що ви надурили комуну, так, це не зовсім, скажімо, правомірно буде з вашого боку, але то на ваш власний страх і ризик. Якщо мова йде просто про купівлю там телефону за 2000 крон на ваші кошти, ну, перестрахуйтеся тоді, просто зніміть цю готівку, розрахуйтеся готівкою, не морочте собі голову, так, якщо мова не йде про накопичення оцієї суми, яка перевищує дозволений ліміт. Ну і самий радикальний спосіб зазвичай – це знаходження роботи, так, працевлаштування і ставати незалежним від комуни, тому що ці всі звітування про кожний власний шаг, крок, вибачте, що я коли купив, що коли робив, це занадто. Все, на цьому я дякую всім за увагу і побачимось з вами у наступних відео. Всім па-па!